Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Новообраний президент Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав, серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, про це Сергій Гільді. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. Обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Це не моя. Це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк, на ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна звернувся до президента України Володимира Зеленського призначити нового очільника області. Сьогодні під час брифінгу Степан Барна розповів, що заяву про звільнення написав 18 травня і подав президенту України Петру Порошенку. За його словами, вона ще не підписана. Окремо хотів звернутися до новообраного президента України Володимира Зеленського з тим, щоб він в найкоротші терміни визначився з кандидатурою, котра буде очолювати Тернопільську область. Чому це важливо? Це важливо з кількох причин. Перше, з 1 липня починається в нас період жнив і необхідність виникає організації самого процесу. Друге, з 1 липня вступає в дію другий етап реформи медицини, котра передбачає зміна формату роботи саме вторинного рівня надання медичних послуг, що може викликати певні проблемні питання. Третє питання – початок навчального року. Степан Барна повідомив, що перебував на посаді голови облдержадміністрації 4 роки, 1 місяць і 18 днів. Прес-секретар і радник голови Мар'яна Юрик повідомила, що Степан Барна виконуватиме обов'язки голови облдержадміністрації, допоки не призначить нового керівника області.
І для 45 учнів Тернопільської школи номер 26 провели перший урок мужності. Це відкритий урок, на якому до школярів приходять військовослужбовці, під час якого розповідають про службу в зоні операції об'єднаних сил. Богдан Буденчук розповість більше. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 26, де військовослужбовці Анна Чорна і Василь Бойко проводять відкритий урок. Вони розповідають про події на сході для учнів 7-8 класів. Під час уроку військовослужбовці показали дітям відео з російсько-української війни. А скільки часу ви вже на війні служите? В армії з 14-го року. Ну, я учасник Майдану, і почали хлопці гинути, і пішов в армію. Спочатку служив 25-й високомобільній бригаді Дніпропетровській. Там ми були більшості на переді, ну, тобто безпосереднє зіткнення з ворогом. 13-річна Ілона Федишин розповіла, що дізналася під час уроку мужності. Я дізналася, що це дуже складно і що воєнним дуже важлива наша підтримка, і що ми дуже раді нашим подарункам. Ми їм надсилаємо різні малюнки на свята, гостинці різні. 28-річна Анна Чорна навчалася в педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт зі Збройними силами України. Вона старший бойовий медик. У травні повернулася зі сходу. Для нас, для військовослужбовців, це перш за все підтримка, відчуття дому, відчуття тепла. А для дітей, я думаю, це досвід, який їм в майбутньому пригодиться, оскільки вони зустрічаються з людьми, які їм розказують свій життєвий шлях, свій бойовий досвід. У семикласниці Катерини Кійовчик, батько Максим, ветеран АТО, він був на сході з 2014 по 2016 рік. Він для мене є героєм, тому що він допомагає іншим. Він, коли він був там, що розказував мені, що як вийдів стару бабусю, чуть, ну, її майже підстрелили, але він її поміг і отримав сам поранення. Вони всі захищають нашу вітчизну, допомагають нам. Керівник військово-патріотичного виховання Марія Пелех від січня відвідує військових у Львівському госпіталі. Розповідає, возить малюнки та солодощі, які збирає разом із учнями. Насправді діти дуже хочуть і прагнуть спілкування з нашими військовими, адже вони хочуть з перших уст почути, що відбувається в їхній країні. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про проведення уроків мужності в школах міста. В рамках військово-патріотичного виховання з учнівською молоддю військовослужбовці проводять по школах, по навчальних закладах уроки мужності. Присвячені вони цьогорічному святу, яке ми будемо відзначати, щорічному святу. А саме 23 травня – День Героїв. Це, власне, перша школа номер 26 міста Тернополя, яка зголосилася, яка запросила. І ми, згідно плану патріотичного виховання, маємо другу школу наступну, це буде 23 числа. Ну і далі вже по планах по школах, по навчальних закладах підемо також до дітей. Урок тривав годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19 годині. Залишайтеся із нами.